Були часи на війні гірше, ніж зараз? Я готую себе до того, що найгірше попереду. Але якщо я отак якось об'єдную, у мене все одно виходить, що марафон дуже переможний. У нас є цензура на іншому етапі. Тобто ми до марафону ще не доїжджаємо. Але з іншого боку, бувають ідіоти-журналісти. Тут їх тисячі. У мене нема квартири, у мене нема машини, у мене з майна сліпий кіт. Ти хочеш сказати, що на плюсах мало платять? Може, я багато доначу? Ми ж насправді за свободу і за вибір? Чи вже ні? Ми ще за свободу і за вибір? Чи вже ні? Привіт, це Бабель. Сьогодні у нас чергова серія нашого циклу «Війна очима журналістів». І у нас в гостях воєнна кореспондентка Наталя Нагорна. Привіт. Ми знайомі багато років. Ми знайомі рівно стільки, скільки йде війна. З весни 2014 року. Як ти прийшла на плюси, так ми і познайомились. Ти пишеш і знімаєш, і розказуєш про війну 10 років. З самого початку. Правильно? Ну, я б не розділяла з Майданом. Так. Тобто в мене плавно перейшло, потім поїхала відразу в Крим, а потім звільнилась з попередньої роботи і прийшла на плюси. Але про війну ти пишеш спочатку. Ну, тобто про АТО, як його почали, от ти точно з того моменту і знімала, і показувала. Ну, я можу уточнити, що в мене перший сюжет я зробила, якщо не брати Крим, то на плюсах я зробила 7 травня. Це був мій перший робочий день. Я відразу поїхала на зйомку, бо ховали людину, яку я знала, з яким ми разом стрибали з парашутом на Бородянці, на Чайці. І це був боєць Альфи. І ми зняли сюжет. У мене був вибір або не піти на його похорон, або знімати сюжет про його похорон. Я вибрала знімати сюжет про поховання людини, яку я знала, яку я вважала своїм другом. І, до речі, тоді бійці Альфи, його побратими, нам дали коментар. Вони сказали, що це не АТО. АТО ми не обійдемось. Це точно буде війна і треба розпочинати повноцінну воєнну операцію. І почали. Я хотіла, знаєш, так з наскоку, а ти такий, ні. Тим не менш, підемо по плану. Перше питання якраз було з наскока. 10 років ти розказуєш і дивишся на війну, часто буваєш там. У мене для тебе прямо по твоїм відчуттям питання. Були часи на війні гірше, ніж зараз? І я питаю не лише про оцей конкретний момент, як ти його відчуваєш, а з точки зору, як ти бачиш перспективи. От просто як людина, яка багато років про це пише, бачить і взагалі через себе пропускає. Да, були. Для мене найважчі часи – це був перший тиждень повномасштабного вторгнення. А з точки зору відчуття перспектив? З точки зору відчуття перспектив давно погано. Просто зараз таке враження, що всім стало байдуже, що у нас місто за містом, село за селом втрачається. Люди не знають, що це за населені пункти. От, знаєш, я казала, що фронтові зведення, вони втратили сенс. Я проводила експеримент, в мене є студенти університету, яким я іноді викладаю. І я їм кажу, так, а зараз ми займаємося отчим. Ми відкриваємо фронтове зведення і читаємо. І ви мені пояснюєте, що трапилося. Ви майбутні журналісти, ви маєте вміти це читати. І коли вони починають читати, наприклад, куди кидали каби, куди летіли авіабомби, це важлива інформація. Уяви собі, 4 роки тому нам кажуть, Кать, авіабомби падають сюди, сюди, сюди. І ти так відразу що ти робиш? Дивишся, де ці населені пункти, де там... Яка це область, принаймні. Якщо я комусь скажу Ківшарівка, Антонівка і, наприклад, Золота Нива. Я знаю, які це області. Так сходу багато людей зрозуміють, про які області. Я Золота Нива не знаю. Там Ківшарівка, умовно, це під Куп'янськом. Я там просто перший раз хрестила дитину. Тому для мене, коли кажуть Ківшарівка, я завжди так звертаю увагу. Там Антонівка, це біля Херсона, Золота Нива, Донеччина. Але якщо я не знаю якийсь населений пункт, я автоматично відкриваю діпстейт, і я дивлюсь, наскільки близько до лінії фронту, куди підлітають авіабомби. А в телевізорах, в медіаресурсах це просто озвучується з таким переліком населених пунктів. Особливо, коли це говорять речники. І причому байдуже, які це області, просто назви населених пунктів. Люди не розуміють, що відбувається. Окрім людей, які знають цей конкретний населений пункт. Для мене більшість населених пунктів, про які ми говоримо, наприклад, на Донеччині або на Луганщині, це дуже конкретні населені пункти, про яких я можу розказати,
У мене є улюблений магазин в Мар'їнці, наприклад. Мар'їнки немає, але мій улюблений магазин у Мар'їнці, як і у всіх, це так званий мір продуктів, який називали мір придурків. Я не знаю, так пережилося. Ми там завжди купували, наприклад, морозиво, або можна було купити омлет в пакетики. І тому... Ну так не може бути у всіх. Ну ти ж розумієш, будуть окуповувати Київщину, буде відзиватися у всіх. Там дача, там той. Ну, тобто... Тут ми на шашлики ходили, ну, купалися. Да, у кожного. Але, знаєш, як військові кажуть, що Донбас там програний в карти. Ну, от таке враження, що цей період війни для мене складний тим, що скільки б ми людям не розказували про Курахове, і про небезпеку того, що буде після того, як буде, якщо будуть окуповані Покровське, Курахове, наприклад, що буде після цього? Ну, у людей немає якоїсь реакції на це. А що б ти хотіла? Що б ти хотіла, щоб, ну, от називаються населені пункти, щоб вони знали і щось робили, відчували? От ми майже про все так розказуємо. У мене є серія сюжетів до і після. Наприклад, Авдіївка було стало, Бахмут було стало, Соледар було стало, Торецьк було стало. Тобто це ж не якісь мегаполіси, правда? Але це були міста, які ми, так сталося, дуже багато років знімали. Ти хочеш, щоб у всіх боліло? Ні, я не хочу, щоб у всіх боліло. Я не те, щоб я щось хочу від людей, знаєш? Ну ти щось хочеш, тобі важко цей період. Я хочу, щоб я відчувала важливість роботи своєї. Да? Бо ти розумієш, що ти пояснюєш людям, що щось про війну, і вони це розуміють. Ну, слухай, ну все одно, якщо дивитися на те, що зараз відбувається, ти сама говориш, що населені пункти падають один за іншим, і це настільки вже стало буденністю, що люди не реагують. Ну, тобто, якби це не реагують. перше авіабомби не реагують. Там. На ракети навіть, якщо це не твоя область, можуть не реагувати. Це на сусідні доми іноді не реагують. Ну, тобто, не дім сусіда. Але от ти, як людина, яка це все знає, відслідковує, ти дивишся діпстейт, ти знаєш, що це таке. А тобі зараз не здається, що зараз найважчі часи? Я тебе ні на що не наштовхую. Я просто чесно хочу зрозуміти, коли ти дивишся в перспективу, зараз було колись гірше? У мене є друг, в нього завжди, коли питаєш, як в тебе справи, він каже, буде гірше. Так мене вміє налаштувати на те, що буде гірше. Я готую себе до того, що найгірше попереду. Ну, серйозно. Хоча я трошки не того боюсь. Знаєш, що я найбільше боялась в перші дні повномасштабного вторгнення? Я боялась, що я злякаюсь і втічу. Я так цього панічно боялась. Це, мабуть, було найбільше, чого я боялась в той момент. Ну, коли я перестала боятись там за родину, коли там не припиняється страх за когось, хто ти любиш і хто знаходиться в небезпеці, але при цьому ти боїшся за щось про себе. От я боялась, що я не витримаю, і я дуже сильно боялася, що доведеться жити в еміграції. У мене паніка була. Я настільки не хотіла жити за кордоном, я настільки не хотіла їхати за кордон жити назавжди, що для мене, ну, я розумію, що якби була окупація, от окупації я боялася. Потрапити в окупацію я категорично не хотіла. Потрапити в полон я не хотіла. А зараз... Чи найважчі часи для журналістики? Так, але трошки з інших причин. Чи найважчі часи для України? Вони попереду. Я, знаєш, я коли була маленька, ну, ми всі росли там на радянських фільмах про перемогу, там ще наше покоління, да? І там Зоя Космідем'янська умовна. Я чесно з дитинства прям весь час думала, у мене завжди була одна картинка. От я думала, чи винесла б я ці катування, яка винесла там Червона гвардія, чи як вони називались, господи, ці... Ну, умовно, Зоя Космідем'янська. Я читала, як катували фашисти, я це все уявляла, я ці всі катування там перебирала і думаю, ні, не винесла. Блін, я дуже слабка людина, от просто б не винесла.
Мені здається, знаєш, коли була окупація, коли підходили там сюди, то багато хто думав, от прямо уявляв в деталях, типу, от сюди прийдуть, я журналіст, зі мною буде так. Ну, і ти десь приблизно про те саме говориш. Ну, так, слухай, немає сенсу боятися прямої смерті. Прямої швидкої смерті сенсу боятись немає. А є... Ти боїшся, що щось примусить тебе втратити гідність. Ну, хай це пафосне слово, да? Але я не хочу... от є речі, які мені дуже сильно не подобаються, тому що вони в першу чергу стосуються людської гідності. Чому деякі зйомки дуже складно знімати? Наприклад, звільнення з полону – це спосіб емоційно себе підняти. Ти дуже щасливий, що ці люди повернулися. Ти дуже радий, коли вони дзвонять додому. Але з іншого боку, в цей момент тобі трошки неприємно, якщо цих людей виставляють як на показ. Да? Ти розумієш, що це люди, гідність яких могла бути дуже сильно зачеплена назустріч тим, що відбувалося до того. І це дуже боляче і складно. І ось після того, як ти цілий день з ними радів, ти потім усвідомив, що якийсь маньяк може ось таке з людьми робити в 21 столітті, і після цього тобі фізично погано. Реально фізично погано. Але сюжети завжди виглядають, от ці моменти, сюжети, вони виглядають, якраз як ти говориш, так піднесено, все. І от думка, про яку ти говориш, вона у мене насправді часто є. І я думаю, якось забагато цього, радості, такої. Це приблизно як День перемоги. Його можна... Раніше мені здавалося, що День перемоги, зараз я буду плакати. Це, знаєш, таке щастя. Я розумію, що якщо в нас буде День перемоги, я вже плачу, то я буду в День перемоги плакати, того, що, це розслабились. Ні, це, просто це занадто дорого. Тобто ця перемога надто дорого коштувала. І те саме звільнення, я на це дивлюсь і думаю, вони на свободі, але за цим стоїть стільки болю, що я не впевнена, що взагалі чомусь ще можна радіти. А я в цей момент просто ще дуже сильно часто злюсь, тому що мені здається, що журналісти можуть вивчити більше і придумати дорогою або під час очікування більше, ніж питання, що вам зараз хотілося б з'їсти. Але це краще, ніж питання, якщо розкажіть, як вас катували в полоні, або ще щось, що можуть додуматися спитати люди, яких ти, начебто по субординації, по якісь, це ж колеги, ти ж їх наче не маєш смикати, розказувати, як їм працювати. Але в деякі моменти дуже сильно хочеться. Мені, це насправді дуже складна. Це одна з найскладніших зйомок, це звільнення з полону. При тому, що всі так радісно дзвонять додому, або рідним, а ти розумієш, що ці рідні в цей момент могли, наприклад, померти, що дружина могла не дочекатися з полону, що за цей час могло або не дружина, або навіть дружина виїхала за кордон з дітьми і мама померла. Це дуже, дуже небезпечний момент. Тобто радіють, а потім з'ясовується, що хтось допомагав катувати в полоні. А тут людина, що наші герої повернулися. Хоча ми так однозначно говоримо про полон, да? Але чому Азов і захисники Маріуполя добивалися саме почесного полону? У нас є тільки група людей, які вийшли за наказом в полон, правда? А частина людей опинилася в полоні за дуже складних обставин, але це не був почесний полон. Полон теж різний. Тобто людина могла бути пораненою, потрапити в полон дійсно. Команди не прикрили боєприпасами, потрапили в полон. Але я не маю жодного права засуджувати будь-кого з тих, хто опинився, тому що вони воюють і вони опинилися в надскладних умовах. Полон – це те, чому нікому не побажаєш. Але в нас дуже часто впадають в крайнощі. Ви повернулися з полону, ви герої. Не можна завжди всіх називати героями. Як не можна всіх журналістів, воєнних кореспондентів в жодному разі називати героями. Знаєш, там підходять на вулицю і кажуть, ви такі сміливі. Звідки ви взяли, що я сміливий? Да я боюсь більше всіх.
Просто у кожного є своя робота, і коли в тебе є сили її робити, ти її робиш. Слухай, ми зараз перестрибнемо. Я тебе хотіла про фронт спитати, але от тут краще перейти до марафону насправді і про роботу там. У мене є така, ти просто от зараз буквально про це я думала. Я, як і більшість людей, не дивлюсь марафон. Ну, ти ж знаєш, да? У тебе навряд чи в оточенні багато людей дивляться марафон. Ну і телевізор в цілому. Ну, тобто там більш молода аудиторія, телевізор не дивиться, це всі знають. Це давно відомий факт. Я можу всім, хто скаже, що марафон не дивляться, я кажу, давайте беремо мене за ручку і виходимо на вулицю. Не обов'язково в Києві. В Києві в метро можна, до речі. І ми виходимо з вами і йдемо по невеличкому місту. І ви дивитесь просто на те, скільки людей підходять, переповідають сюжети, тиснуть руку, лізуть обійматися, цілуватися. Ні, слухай, я говорю про твою бульбашку. У мене теж, знаєш, я працювала в TSN.ua, у мене жоден друг TSN.ua не читав. Жоден. А зато мільйони людей навколо його читали. А в моєму оточенні не було жодного. Зараз я працюю в Бабелі, його читає в десятки разів менше людей, і вся моя бульбашка – це є ці люди. І я над цим іронізую. Тобто це ж залежить тільки від бульбашки. Я про марафон от що хочу спитати. У мене я на марафон потрапляю іноді, і сама в марафоні веду рубрику. Я дивлюсь деякі сюжети, я дивлюсь деякі інтерв'ю. Твої інтерв'ю я передивилась, там, які входили в марафон. Марічкини інтерв'ю я дивлюсь. Я іноді потрапляю там як експерт в різні слоти марафонів і дивлюсь, що йде до і після. І там багато хороших речей. Там є класні спікери, там є класні теми, там є хороше інтерв'ю, там є ексклюзиви, яких у інших немає. Так. Але, знаєш, у мене все одно, коли я звожу загальне, тобто, і у мене теж фокус зміщений в плюси, бо я дивлюсь більше вас, то, що я знаю і так далі. Але якщо я отак якось об'єдную, у мене все одно виходить, що марафон дуже переможний, більше переможний, знаєш, він такий про перемогу. І це за те, що його часто критикують. Про те, що, от як ти говориш, знаєш, оце відчуття, вийшли всі з полону, вони всі герої. Вони на війні, вони герої. Військовий, значить, точно герой. Вийшов з полону, точно герой. На фронті не просто, але ми переможемо. І якось от все одно це загальне враження. Мені здається, що марафон більш переможний, ніж наша реальність. Яке у тебе відчуття? І чи дивишся ти, до речі, весь марафон? Я дивлюсь, тому що я хочу бачити, що роблять колеги. Ми маємо розуміти, що взагалі робиться. Хочу пояснити одну штуку про марафон, чисто математично. Так? Ти питала, до речі, коли важче, коли легше. Коли ми входили в марафон, у нас було 10 підготовлених воєнкорів. 10 людей, яких можна брати, відправляти на фронт і бути впевненим в тому, що ці люди зроблять сюжет з фронту. На плюсах. Це ТСН. Ми говоримо зараз про ТСН. Люди, які ходили ніжками по окопах, які вміють спілкуватися з військовими, мають контакти пресофіцерів. Скільки зараз залишилось воєнкорів на плюсах? Андрюха Цаплієнко, який робить для ТСН тиждень, Сашко Моторний, просто зараз на фронті, велика йому дяка, повага, Юля Кірієнко і я. Я вже вдруге не можу поїхати, тому що зараз в мене запалення легени, я мала бути на фронті, але я кашляю, ледве говорю, якщо чесно. Де інші? Хтось мобілізувався в армію, хтось мобілізувався... Ні, в нас всі в армії. Антон, Іван, багато режисерів у нас мобілізованих. Це дуже професійні люди. І це люди, які тепер не можуть там працювати. Тобто ми втрачаємо теж людей, які все це робили. Тобто ми маємо це зробити меншим обсягом людей, але при цьому якось ще продовжувати ще іноді там жити вдома, реалізовувати великі форми. Ми не маємо щоденного слоту. Тобто все це накладає відбиток на те, як виходять новини в ефір. Кожен з нас не просто робить сюжет, а обличчям відповідає за те, що він в цьому сюжеті скаже. І щоразу, коли ти цей сюжет робиш, ти робиш сюжет про ситуацію. Тобто, умовно, я роблю сюжет про Курщину. От ми заїжджаємо на Курщину, ми офіційно перші журналісти, які туди заїхали і видали це в ефір. І військові в цей момент радісно говорять нам про те, що круто, ми на Курщині. Ми перенесли війну на територію противника. Як виглядатиме цей сюжет в телевізорі? Переможно.
Чому? Тому що люди, з якими ми говорили, ми були на території противника, війна була на території ядерної держави, і наші туди її перенесли. З втратами, так, звісно, у нас війна, у нас є дуже великі втрати. А в цей момент я мала, до речі, їхати в Покровськ, але вийшло так, що ми поїхали через Сумщину, Курщину і потім вже поїхали в Покровськ. В цей момент мені, звісно ж, пишуть в коментарях, що яке ви маєте право радіти операції на Курщині, якщо там все одно потім буде погано, а зараз такий трендець на Покровську і на Турецьку. Угу. Тобто, те, що я після цього їду в Покровськ і розказую про те, наскільки там важко, не тільки Покровськ, тоді ще Селідово було наше, ми їздили в Селідове, в Українськ. В сюжеті, в якому ми, не знаю, евакуйовуємо людей або розвалені будинки, все це не може виглядати переможним. І я не буду це показувати переможним просто тому, що я знаходжуся там в той момент. І звісно, я розумію, про що ти говориш, але це стосується не тільки марафону. У нас нещодавно в стратегічній комунікації випустили класну новину. Вона мені дуже сподобалась. Щоб не плакати, я сміялась. Вони випустили таку новину. Україна стала першою державою, по якій вдарили міжконтинентальною балістичною ракетою. Це переможна новина? Як пожартував один з наших журналістів, каже, не з плюсів, там військовий зараз, каже, подивіться, який в нас тріпер. Кожну новину можна сприймати і подавати по-різному. Переможні реляції дуже залежать від того, хто автор. І може бути так, що в одному і тому самому випуску журналіст, який розказує на фронті про те, що все дуже погано. У нас колись був сюжет про контрнаступ, все дуже-дуже погано. І після нас починається там слот, і там такий текст після свого сюжету, через деякий час дивишся, і там до перемоги залишилось зовсім трошки, треба просто почекати. І ти так думаєш, я б не сказала, що, більш переможними, може, там хіба оці соціальні ролики про те, що які ми молодці. Але за великим рахунком ми насправді молодці. Українці молодці. Їм іноді про це говорять. Наскільки воно... Була колись реклама, така соціальна, що це буде переможний рік. Я так дуже... Мабуть, 22-му восени вона була. 23-му на початку. 23-му? Можливо, я не знаю. Але сказати, що ви в марафоні там розказуєте, що все добре. Я в марафоні розказую, що все погано. Ми записуємо військових, які нам сідають і говорять, все дуже-дуже погано. Ми показуємо в марафоні, віддаємо на YouTube, і після цього нам кажуть, ви в марафоні, у вас переможні реляції. У нас такі переможні реляції, що мене потім в коментарях на YouTube паралельно звинувачують в тому, що я всіх посилаю на фронт, і я кажу, що всі будуть воювати. Хоча я сиділа поруч, ставила питання і кивала отак головою. На всіх там зараз медіафорумах улюблена тема цензура і самоцензура. І для мене, якщо цензура не дуже цікава, мене вона взагалі не стосується, то в марафоні цензура і самоцензура. Що є і що з цього більша проблема? Знову ж таки, марафон абстрактно, ти не відповідаєш за канал Рада. Я зараз не про марафон. У мене такого, щоб мені сказали, а оце ти не роби. У мене такого не було жодного разу. Серйозно не було. Я вірю. Саме в мене не було. Я не знаю, може в когось... Цензура може бути до людини, яка її прийме. Цензура може бути по відношенню до людини, яка... Якщо цензурувати мене, я відкрию ось такий рот, буду бігати, кричати. Кому це треба, правда? Я можу знімати те, що я хочу. Я знімаю те, в принципі, що я хочу. Не у всіх темах я можу глибоко розібратися. Тобто, наприклад, журналістські розслідування відверто не мої. Якщо потрібно поїхати розібратися з корупційною темою, я не розберусь. Я не розберусь так якісно, як людина з якогось спеціального проєкту, або яка буде спеціально цим займатися. Всі теми, які, я не знаю, давай візьмемо тему МСЕКи.
Це ніколи не покажуть в марафоні от МСЕКи. І думаєш, я вчора дивилася марафон, там про МСЕКи було з 6 вечора, як почався наш слот, я дивилася, і от до 11:30 я дивилась, майже весь час говорили про МСЕКи. Не як у нас в Україні найбільш корумповані МСЕКи. Таких нема ніде в світі. Ні, не так, як про ракету. Ні, тут... Нормально. Я не дивилась. Ти розумієш, я просто ще дивлюсь телевізор як трошки, як нездорово, так? Не як просто глядач, що мені цікаво розказувати. Я дивлюсь, як ти змонтував, як можна було так змонтувати, або там, хто це знімав, хто це там, які ти поставив питання, що тобі дали таку відповідь. Тобто я дивлюсь дуже так прискіпливо. У нас є цензура на іншому етапі. Тобто ми до марафону ще не доїжджаємо. В нас є керівники різних там ОСУВи, ОТУ. Я насправді навіть не маю розбиратися, хто з них яким. Я маю просто приїхати на передові позиції, працювати з бійцями, з солдатами. Але... Розкажи, як працює ця цензура? Я там не буваю. Ти пишеш запит на бригади, ти маєш перерахувати бригади, які стоять. Стоїть одна бригада, друга бригада, третя бригада. Тобі підписали першу бригаду, підписали третю, не підписали другу. Чому? Безпекова ситуація. Тобто головна цензура звучить як безпекова ситуація. Безпека на цій ділянці не дозволяє вам працювати. Колись був прикол, це моя улюблена була історія, це взагалі має бути класикою журналістики, як на ОК «Південь» забороняли називати область. Тобто це Херсонщина чи це Миколаївщина. Це таке село чи таке село. Тому що ворог побачить і дізнається, що ви знімали ось там. Так, ворог, він же не бачить взагалі нічого. Тобто в той час, коли постійно очі в небі це називається, коли постійно коптери моніторять ситуацію, коли видно їжачок, як по вулиці йде, то журналістів не можна пустити, щоб вони зняли, бо ворог побачить, що там відбувається. І не можна назвати населений пункт, бо ворог побачить, як це відбувається. Ворог, який постійно там ходить. Особливо, якщо той ворог там був. Слухай, у мене головне питання про те, що ти зараз говориш. А не пускають чому? Не пускають тому, що щось приховують? Не пускають на всякий випадок, щоб, не дай Бог, щось не вийшло? Чи справді є серйозні причини, чого не пускають? Тому що деякі люди, мені здається, вирішили, що їхня робота – це не сприяти роботі журналістів, а перешкоджати роботі. Тобто, не знаю, мені просто завжди важко вірити. Ти хочеш сказати, що це заважати заради того, щоб заважати. В заважанні має бути якась мета. В нормальному... Вони не знімають, а потім нас вздрючать за те, що вони не знімали. На що воно надо, хай просто нікуди не їздять і нічого не знімають і сидять вдома. Дивись, от у мене, наприклад, питання. От прям питання, от у нас нема туди, там, ми нічого не знімали, не писали, от питання. Дуже хочеться побачити проблеми, про яку говорять всі військові, які є на передовій, що у нас нема нормальних укріплень у них за спинами. Вони іноді як починають відступати, так і йдуть, відступають. Оце зараз, до речі, трансформувалась проблема. І оця історія про укріплення, пишеш, тобі зразу, звичайно, пишуть, ми що, ідіоти вам показувати укріплення, да? Там, ми що, вас пустимо познімати? Потім якась фотографія окопа десь з'являється незрозумілого. Ти думаєш, де його зняли? В Україні, в Росії, де? І от, наприклад, таке є, що у тебе є прям конкретне питання, мета, типу, покажіть. Вам говорять, ні. І ти не бачиш, не розумієш причини, чого. А ти знаєш, мене, до речі, в серпні у Покровську, я Покровськ постійно називаю Бахмутом, в Покровську була ситуація, коли там якраз будували укріпрайон навколо Покровська. І так сталося, що я знаю людину, яка цим займалася. Я його зустріла в кав'ярні в Покровську. Він каже, тебе укріплення цікаві, хочеш, я можу тебе повезти ще в Мирноград, там, Покровськ, показати тобі ці укріплення. Каже, класні укріплення будуємо. Знаєш, в чому головна проблема? Якщо там не буде людей для того, щоб вони там стояли, то взагалі байдуже, що ми набудували. Тому на жаль, я зараз не хочу просто нікого виправдовувати, да? Я бачила офігенні укріплення. Наприклад,
на Запорізькому напрямку є підземний шпиталь. Підземний шпиталь, там 7 чи 8 операційних. Там стоїть бомбезна техніка, туди заїжджають на машині. Там запасні виходи, там душі, там умовна стерильність. Така дуже крутий госпіталь. Ну от просто. Якщо є такий госпіталь, то чи можна сказати, що підземних госпіталів немає? Ну, це і є. Ну, і він дійсно класний. Десь є класні укріплення, десь є... Ну, от я нещодавно писала інтерв'ю з Філімоновим, він каже, побудували лінію оборони, вона посеред поля, дуже довга, і ми туди не можемо завести просто людей, бо поки ми їх будемо заводити, і ми з ним сидимо, спілкуємося, а в нас нема дозволу на зйомки в їхній бригаді. І після цього мене можуть запитати, а чого ти його знімала? Ну, чого його знімала? Я його знімала в Покровську, який не є закритим місцем, який не є на той момент передовою позицією. Але мені можуть сказати, ти незаконно проникла до бригади. Це цензура? І от він тобі це розказав. А чого він тобі це розказав? Хто йому дозволив це розказувати? А претензія в тому буде, як ви туди заїхали. Як ви туди заїхали? Так Покровськ відкритий з 11 до 15. Може заїхати туди фірма, яка перевозить меблі, будь-яка людина, якому з тої сторони заплатили гроші, щоб він на телефон все познімав, а український журналіст з акредитацією, чого ви туди заїхали? Заїхав. Але з іншого боку, бувають ідіоти-журналісти. Тут їх тисячі. Це анекдот, знаєш, коли Люба, будь обережна на трасі, там якась божевільна машина летить по зустрічній. Каже, та тут їх тисячі. От, слухай, у нас проблема журналістів ще й, наприклад, в колосальній втомі. Здавалося, чи соромно журналістам казати, як ми втомилися, в той час, як військові настільки сильно втомилися. Дуже соромно. Але при цьому давай враховувати. Коли почалась війна, я була на 10 років молодшою. Так скажу, без зайвої скромності. На 10 років здоровішою. Спина краще працювала. А зараз бігала в броніку і голова болить. Це начебто дрібниця, але мені б дуже хотілося, щоб прийшли люди, з якими я поділилася знаннями і сказала, що це треба робити отак, отак, отак. Отут можна отак, отак, отак не вмерти. Отут отак, отак, отак можна зняти. Я приходжу в групу журналістів, питаю, хто з вас хоче бути воєнкорами? І, знаєш, як кажуть вчителі в таких випадках, лес рук. Да, лес рук. Ніхто. А перед тим, як навчити журналіста бути воєнкором, його треба навчити кором. Тобто перед тим, як він має знімати сюжети з війни, він має вміти знімати просто сюжети. І виходить, що в нас прийшла певна кількість людей, яких я поважаю і люблю, які, слава Богу, в нас є, які все це знімають. Але в нас немає, знаєш, на форумах завжди кажуть, масштабування і глобальної візії. В нас немає усвідомлення безцінності того всього, що ми знімаємо. Це як наш класичний приклад, що звільнення Херсона знято вертикально на телефон, відео з Тік-Тока, синьо-жовті сердечки і написано «Херсон вільний». Архів, який мав би бути взагалі на роки, на віки мав би бути цей архів. Звільнили єдине окуповане нас. Ні, журналістів давайте 3 дні будемо не пускати. Це цензура? Чи це здоровий глузд? Чи це от чого не пустили? Чого журналістів не пустили в Херсон? У мене немає жодного логічного пояснення. Тобто заїжджають Нова пошта АТБ, а журналістам не можна. Іноземці. Бо іноземцям пофіг. І іноземців страшніше спробувати позбавити акредитації. А українські, ми ж начебто не хочемо нашкодити. І в результаті немає величезної кількості крутих архівних кадрів. Це історичні кадри, а їх немає. Хтось понесе за це відповідальність, хтось за щось колись понесе відповідальність.
Слухай, у мене, знаєш, яке ще питання? Всі воєнкори, так само, ну, умовно, я там все життя писала політичну журналістику, і я вважаю себе експертом в політиці. Я, коли дивлюсь на молодих, я думаю, там, заступник голови Офісу президента, я думаю, ти у мене 5-й. І він такий вальяжно щось говорить, я думаю, господи, скоро тебе не буде теж. Мої командири взводов зараз командири бригад. Ну так, і ти знаєш, і це відбувається з одного боку, просто я знаю, як на це реагують люди, типу, господі, що ви там знаєте? Ви там бігаєте з вашими мікрофонами, пишете свої статейки. Але я розумію, що 10 років їх бачиш, ти деяких пам'ятаєш молодими, зараз вони вже такі там хальони. Отакими зараз, да. А зараз вони хальони, хтось на високих посадах, хтось дуже з великим досвідом. Хтось загинув. Хтось загинув. І от маючи там весь цей досвід, бачачи проблеми там в еволюції. От, наприклад, багато воєнкорів зараз сходяться в тому, що головна проблема на фронті – це погане командування на досить різних рівнях, не тільки старі генерали, про яких говорить Безугла. І от чого я, наприклад, не бачу в телевізорі, ну, і мало бачу в інтернеті, насправді, і є причина, чому, я думаю, я це мало бачу. Але це проблеми, знаєш, з якимись конкретними командирами, прям розкладати, показувати, що от довбойобів багато, бажано показати, що їм за це щось буває, і їх знімають. Хай це буде переможна історія про те, що довбойобів знімають. Але от чому таких сюжетів мало? Довбойоба зняли і поставили на кращу посаду? Ну, перевели в тил, да, таке теж може бути. Слухай. В смислі, може бути, воно переважно так і буває. Зняли з посади і перевели, відправили вчитися в університет. Але ти це знаєш, а сюжетів таких немає. Чого ви не знімаєте про довбойобів? У мене, знаєш, в мене ще таке питання. Я одна в ізраїльській армії. Може, хтось теж прийде і допоможе зняти про довбойобів? Та вибач, я просто, знаєш, я... Ні, тут просто я тобі чесно кажу. Я іноді, ти їдеш у відрядження, от я була нещодавно у відрядженні 2 дні. Я за 2 дні спала 5 годин, записала 3-годинних інтерв'ю, спецрепортаж на 15 хвилин і 4 рази включилася в ефір. Я приїхала, я чуть не здохла. От я тобі чесно скажу. Якби мені хтось сказав, що можеш зняти про генерала Довбойоба, я б сказала, я б цю людину вдарила б. Я скажу, вдарила б і впала б і лежала. Те саме, слухай, у нас теж таки підкажуть, статтю напишеш, у тебе в коментарях, чого ви не пишете про це? Ну, тому що ми пишемо про це. Чого вона знімає в Покровську? Приїхала б до нас в Вовчанськ. Я іноді ледве стримуюсь сказати, вибач, а давай твоя сестра сьогодні поїде в Вовчанськ. От я сьогодні залишусь в Покровську, а твоя сестра поїде в Вовчанськ. Чи ти мене посилаєш? Мені розпилятися на декілька частин? Ну, окей, ну все одно. От як тобі здається, у нас зараз є нестача таких матеріалів? Звісно, і в інтернеті у нас теж. нестача всього. Я ж тобі кажу, що в нас було 10 кореспондентів, стало 4. Тому що там, не знаю, в когось за станом здоров'я, хтось у когось складнощі в родині. Ну, наприклад, тобі ще раз скажу, абсолютно недолугу причину, чому я не можу їздити на фронт, скільки хочу. В мене Сашко воює, а вдома в мене сліпа кицька. Сашко? Мій хлопець воює, мій кіт вдома. Кіт не бачить, кіт старий. Я розумію, що я можу поїхати у відрядження і повернутися, кота не буде. І мені це навіть просто поїхати в відрядження і залишити, щоб хтось приходив і годував кота, це дуже складно. Це дуже дрібна сімейна обставина. А ще в людей є діти. Наприклад, там, що хтось ще воює. Все це дуже сильно ускладнює людям можливість їздити на фронт. Плюс, знаєш, в 22-му році, чим було одночасно і важче, і легше. Ти боявся пропустити хоч один день. Ти на секунду відвернувся, а там вже харківський контрнаступ. Ти запланував собі, зараз я на 2 тижні поїду за кордон, бо мені дуже треба, а тут Херсон звільнили. І ти дуже боявся щось пропустити. А зараз ти можеш пропустити хіба що втрату 10 населених пунктів, назву яких твої глядачі не запам'ятають. Це настільки морально виснажує. Тобто при тому, що ти переживаєш за когось, кого ти любиш, ти переживаєш за своїх рідних, ти все одно, в мене взагалі нічого немає. Мені за майно дуже просто, бо в мене нічого немає. У мене нема квартири, в мене нема машини, у мене з майна сліпий кіт. От за кота я переживаю.
Ти хочеш сказати, що на плюсах мало платять? Може, я багато доначу. Знаєш, я мрію місяць, коли я не буду донатити з кредитки. Так, є така проблема. От ти говориш про людей, таке відчувається така незадоволеність аудиторією. Могла бути краще. Та ні, мене просто проблема в іншому. Та-да. Проблема в срачах. В тому, що б ти не зробив навіть дуже хороше, тобі обов'язково прийде 100 людей і почне розповідати, що ти зробив не так. А потім ти скажеш, можна я вже піду? Скажеш, ні, дожнуть, скажуть, ні, ти тобі. Є непоганий варіант видалитися із Твіттера. Це вже такий крок до... Да, це антитоксик програма. Рехаб чи що там, знаєш, це щось, це вже це мінімум. Ретріт. Ретріт, рехаб, щось таке. Але ще в всіх соцмережах таке ж. Люди таке Мені ще здається, що в Фейсбуці трошки краще. Прямо моє суб'єктивне враження. Може, за це Байбель так ненавидять в Твіттері, бо я говорю, що Твіттер – це найбільша агресивна історія. У мене про соціум, про людей, про твою аудиторію. Питання соціум. Жах. Я люблю людей. Досі. Я тобі скажу, що мене бісить. Мені здається, що війна, вона трохи якось людей багато що дуже доброго підсвітила. І підсвітила дуже багато поганого. І мені здається, що люди стали багато в чому лицемірними, тому що кон'юнктура ринку сильно змінилась, і якісь речі стали абсолютно недопустимими, і люди вирішили, раз кон'юнктура така, ми будемо такими, як треба. Мене дуже бісило, коли з першого дня, і вже 2,5 роки пройшло по сей день, коли хтось говорить там, на 3-й рік війни, 1000 днів війни, да? І приходять і кажуть, ах ти погана людина, скажімо так, щоб не запікувати. У нас 300 років триває. У нас, окей, 300 років це ще не так багато. Тобі обов'язково скажуть, що ти абсолютно кончений, що ти не знаєш, що країна воює 10 років. І я весь час згадую те, як ми сиділи і казали, знову написали великий текст про війну в 16-му, в 15-му, в 17-му, в 18-му. Ніхто не читає. Зробили суперспецпроект, до речі, з тобою також робили, з усіма воєнкорами робили. Нікому не треба. Нам казали, знімайте з головною ці новини про війну, а зранку ми виставляли, там 2 людини вбили, 3 людини. Нам говорять, що ви бачите, що це ж нікому не треба. 2 людини – це не жертви. І ми так переймалися, ми щось вигадували. Люди відверто забили. Зате, якщо зараз зайти в соцмережі, от таке враження, що 10 років люди тупо жили війною. Зранку прокидалися, донатили і читали, кого вбили вчора. Вбили, погуглили людину, кинули донат сім'ї. Мене дуже бісить, що таких людей стало багато. Я не розумію, де вони були всі 10 років. Чесно, мене дуже бісить цей моралізм. Що ти бачиш в людях, що тебе бісить, і тобі здається, що це лицемірство? У мене насправді є такий теплий ламповий фейсбучок, де в мене є дуже моя аудиторія. Де геноцид цього всього пройшов давно, да? Я навіть не в соцмережах, я вживу нахуй посилала. Тобто я вирішила, що мені для психологічного здоров'я це дуже треба. І я, якщо дуже хочу когось послати, то я буду це робити. Я робила. А причому це не завжди були прям близькі і знайомі люди, і мені кореспондента матюкається. Не можна. Я думаю, ти думаєш, я в попередньому коментарі тобі написала, куди тобі йти. Ти вирішив продовжити зі мною бесіду. Якими ще словами це пояснити? Далі вже, наприклад, не продовжуєш. Я вирішила для себе, що нічого нікому не буду пояснювати. Іноді зриваюсь, іноді пояснюю. Не просіть і не пояснюйте. Десь в класиці не просіть і не пояснюйте, десь таке було. Я іноді просто... У мене є, до речі, тактика написати якийсь гнівний пост і не опублікувати. Да. І це момент, коли ти ніби вже щось сказав, а особливо відредагувати і пережити все це. У мене є просто, знаєш, я як кожна людина, в якої є якась невелика аудиторія, мене постійно пишуть люди, які просять, допоможіть нам. Нам треба, не знаю, частотний сигналізатор. Він коштує 42 тисячі гривень. Допоможіть нам зібрати, ми самі не зберемо. І ти так видихаєш і думаєш, зараз ці люди повернуть мені віру в все. Ти робиш банку, дістаєш, не знаю, якусь пляшку артемівського шампанського, зробленого в Бахмуті, і кажеш, значить так. Поїхали. Збираємо, розігруємо.
І потім, коли ти збираєш, ти думаєш, що ні, насправді в мене є дві стадії. Приймаю людей такими, як є, і посилаю. От якщо посилаю, це значить, що я трошки така різкий настрій. Але насправді я від людей не вимагаю дуже-дуже багато. Люди такі, як вони є. Цьому, до речі, війна, коли ти в ній дуже довго, ти до цього звикаєш. Просто до деяких моментів ми звикли ще під час, коли було АТО. Навіть не ООС, а АТО. Наприклад, ти приходиш до людей, які живуть з дітьми в місця, де прилітають снаряди, складаєш ручки і просиш, ми вам допоможемо. Ми все зробимо, щоб вас звідси вивезли. Вивезіть дитину звідси. І людина тобі говорить, ні. В різній формі говорить тобі ні. І коли ти це чуєш перші 10 разів, ти дуже сильно нервуєш. Злишся, сердишся, тебе це викликає дуже багато емоцій. А коли настає 22-й рік, і це стає масово, ти розумієш, що люди, це не на Донеччині чи Луганщині, так люди всюди хочуть жити вдома. Знаєш, дивно, говорять, що війна вона радикалізує і робить таким менш терпимим, і терплячим. А ти говориш, що навпаки, до якихось речей звикаєш. Дивись, люди ж, ми зараз говоримо про тих людей, які залишилися. Є люди, які виїхали. Є люди, які виїхали, хоча в них не було потреби з Тернопільської області. Була потреба виїжджати. Не обов'язково. Але люди дуже різні. І ми це іноді забуваємо, рівняємо людей по собі. Наприклад, я не боюсь, всі мають не боятися. Якщо... подумаєш, дрони. Буває. Слухай, я живу біля місця, куди в Києві вже разів 9 прилітала балістика. Не будемо називати твою адресу, це щось стратегічно важливе. В мене стратегічно важливе місце поруч, в яке балістика прилітає, як добрий вечір. Метрів 300. Чому я там живу? Хоча я в 2014-2015 році приїжджала в Зайцево, в Верхньоторецький, і казала людям, чому ви не виїжджаєте. Я казала, це мій дім, я хочу тут жити. І тут, а це навіть не мій дім, це орендна квартира, я можу в будь-який момент переїхати в інший район. Але і ще в такі моменти розумієш, наскільки сильно звикаєш до війни. Ми всі звикли до війни. Ми всі просто дрон залітає в Бровари. Що ти робиш? Нічого. Може, чекаю, поки він долетить в Борисполь. Хоча б, да? Да. Долетить до Борисполя, будемо думати. Скільки тривог ти проспала? На початку війни писала батькам в Борисполі, зараз вже не пишу. Слухай, я живу під Борисполем, якби я кожен раз... Я з дітьми весь час сховалась, але зараз, ти або не спиш, і ти просто їдеш дахом повністю. Ти ж не можеш не спати рік. Або ти чекаєш ракети, тоді вже йдеш в сховище. В нас так, є... От такого дрона ми не боїмося, таку ракету вже потрошку починаємо. І це наше все сприйняття. Дивись, і ми це сприймаємо нормально, а є людина, яка почує сирену, в неї почнеться істерика. Чи можу я засуджувати цю людину, що вона виїхала, або що вона поводить себе якось не так, як мені хотілося. І ти знаєш, що цікаво? Я сама іноді нервую. Люди виїхали, тут же, подумаєш, всі ж інші живуть. Але як ти сказала, почує сирену, почнеться істерика. Я почула свою першу сирену в Ужгороді десь через 2 тижні. В общем, чи якийсь час прийшов після початку війни, а ми одразу були там, і я була вагітна. У мене тоді взагалі були проблеми з психікою, просто від вагітності. Але я тобі чесно скажу, я почула сирену, нам довелося йти в погріб. Був погріб обладнаний під сховище. Це типовий погріб, ти спускаєшся, але всередині це був не погріб, це був бетонний такий резервуар. Там всі стояли. Я не могла стояти, мені доводилось там присідати, холод, мороз, зрозуміло. Але у мене ще, коли до того, як я спустилась в погріб, у мене почалась така істерика, тобто мене тіпало, я дивилася, що моя донька нормально реагує, моя сестра нормально реагує, всі нормально реагують, а мене так... І уяви, тобі ще хтось в момент каже, «Женщина, успокойтесь!» Да, а мене так тіпало, я просто прям сильно злякалася. Зараз про себе тупо згадую, думаю, як це взагалі було можливо? В Ужгород до цього часу не прилетіло. Як зараз можливо? Як зараз або це так, можливо? да. В Ужгород Тебе так і не двоє прилетіло. дітей. Кать, ти що, не мама?
Чи ти піддаєш свої, тобі не важливо, чи будуть твої діти живі. От Що ти давиш на мене? Ну, може. І я пам'ятаю історії друзів, яких були батьки в Луганську, Донецьку, і вони розказували, як коли градами обстрілювали на якомусь етапі. І була жінка, яка вішала білизну внизу на вулиці, і казала, як же вони задовбали. Я кожен раз виходжу, кожен раз оце воно летить, і я кожен раз у мене, ну скільки можна. І вона вішала все одно білизну. Я думаю, ну хворі люди реально. А зараз, думаю, на нас дивляться і думають, хворі люди реально. Я колись, пам'ятаєш, в Сватово був склад боєприпасів, які підірвали. І ми приїхали в Сватово через 3 години після того, як там вже були вибухи. І ми заїхали, поки перегорало від однієї будівлі до наступної. І ми в цей проміжок заїхали. Причому тут були спочатку міни, які розривалися поруч, а ми заїхали, коли була вже реактивна артилерія, вилітала. Я завжди казала, що навіть обстріл не такий страшний, як вибухи на складах. І я звідти повернулася, в мене були руки повністю отак от здерті, коліна сині, штани порвані, тому що ми весь час падали на землю і кудись повзли. В напрямку складів, що палають, але повзли. В цей же час місцеве населення, яке 3 години перед тим було під мінами, які вибухали, у нас був чоловік, який вів нас показати, як в нього градіна прилетіла в сарай. І він нас вів це показати. І ми паралельно падали. В якийсь момент я падаю, наді мною стоїть чоловік, і так от дивиться і каже, і так цілий вечір. То йому для того, щоб звикнути до цього, знадобилося 3 години. І після цього там вилітало щось дуже реактивне таке. І в якийсь момент ми з оператором падаємо під будинок цього чоловіка, ми вже майже дійшли. І він вирішив, що якщо ми лежимо під будинком, то він поки принесе градіну, яка прилетіла йому в сарай. Ви нікуди не відійдете. І якщо якщо журналіст не йде до градіни, то градіна прийде до журналіста. І це було одночасно страшно, смішно і дуже хотілося додому. І всі ми цей чоловік тепер. Да. Сподіваюсь, що він живий, що з ним все добре, тому що Сватове окуповане. Але наступного дня була проблема, щоб відганяти людей з тачками, які збирали боєприпаси, щоб нести кольорові. Да. У мене от ще 2 питання. Одне ми говорили, що ти знаєш і пам'ятаєш це в динаміці. Ти знала і Андрія Верхогляда, і Дмитра Коцюбайла. І знімала і сюжети, і знімала потім «Прощання», і там знала в різний період Дмитра, ти точно знала, я бачу. Дмитра я з 19 років знаю. Ну, з його 19. І, знаєш, я бачу часто сюжети про героїв, там, які загинули, і це в всьому світі так. У тебе є якась зараз людина, про яку ти б хотіла розказати живою і як можна більше? Це складне питання. А можна я просто ім'я не буду називати? Окей. У мене є друг в полоні. Якщо зараз взяти мій рюкзак, то в мене в рюкзаку лежить чарівна паличка. Я дуже сподіваюся, що його поміняють. І я поїду на цей обмін. Я дуже хочу зняти з ним інтерв'ю. І для того він фанат Гаррі Поттера. І я собі уявляю, як... Гаррі Поттер. Гаррі Поттер. Ну, так насправді співпало. Це я просто вже кілька тижнів з нею ходжу, я дуже чекаю на обмін. Я чекаю на обмін, при тому, що я вже казала, що я дуже переживаю під час обмінів. І я переживаю не стільки, знаєш, там за себе, що мені потім буде боляче. Я боюсь дуже сильно зробити боляче людям. Це як ми їхали, до речі, ми їхали на обмін, нам сказали, категорично не берете з собою їжу для того, щоб давати хлопцям. Ми накупили сигарет, тому що сигарети все одно це такий гостинчик, знаєш. І поруч стояв лікар швидкої допомоги чи фельдшер швидкої допомоги, в якого був великий судок бутербродів, і він його відкрив і роздав їм. І я кажу, слухайте, так сказали, що їм вже нічого не можна давати. Він каже, знаєте, у мене двоюрідний брат в полоні. Я собі уявив, що я зараз приїжджаю
І він виходить і каже, дай щось поїсти, а в мене нічого нема. Ну, брата нема, то я роздав їм. Це, з одного боку, неправильно, бо не можна різко годувати людину важкою їжею. Але я б дуже хотіла записати інтерв'ю свого друга, коли він повернеться з полону. Я б хотіла подивитися, як йому син стрибатиме на руки, як його дружина не втримається, розплачеться. І я тоді дістану зі свого рюкзака паличку чарівну і скажу, слухай, я її носила, бо я знала, що тебе повернуть. От я була в цьому настільки впевнена, правда, я її вже деякий час ношу за собою. Я її спеціально замовила. Я побачила якусь рекламу в інтернеті і думаю, якщо я йому куплю чарівну паличку, він точно повернеться з полону. Слухай, це якесь таке співпадіння. У нас офіс повністю в стилі Гаррі Поттера, повністю. І сьогодні ще й день народження цього офісу в Гаррі Поттера, йому сьогодні 1 рік. Може це добре було. Ми, до речі, якось його дружині на заправці побачили білу сову, і ми вирішили, що відправимо їй сову, і це буде сова від нього. І я собі іноді, я коли залажу в рюкзак, я бачу цю паличку, уявляю, як я біжу до цього автобуса і кричу його прізвище. Приводь його сюди. Тут дуже багато всього з Гаррі Поттера. І тут є повна колекція всіх паличок Гаррі Поттера. Вони там висять, ми проходили з тобою, все, що тільки є в Гаррі Поттері. Можна щось вкрасти для мого друга. Останнє питання, щоб ти не померла від кашлю. А як ти реагуєш і стримуєшся, коли на територіях, які там от будуть окупованими, зустрічаєш потенційних колаборантів, які там залишаються? Я думаю, ти вмієш їх вже відрізняти. Ну, ти з людьми, якщо перетинаєшся, ти ж бачиш, хто сидить тому, що там не може виїхати, а хто сидить тому, що чекає своїх. Залежить від того, чи є в них діти. Дуже сильно залежить, якщо це людина, в якої є діти. А навіть якщо і немає, я буду просити виїхати, зберегти своє життя. Реально, серйозно кажу. Тобто я не буду такого, що ти там, давай. Сидиш, ждун. Тобто я такого ніколи не... Ні, ну ладно, в мене були конфлікти з жителями Авдіївки. Але я б не сказала, що це в мене було, це в них зі мною було. Чому ви здесь приїхали на своєму українському розмовляєте? Важко навіть, знаєш, я навіть коментарі читаю, мене тригерить. Мені здається, що якби я таку людину зараз побачила живцем, то мені... А чого ваша стріляє по нам? Розкажи, чесно, я навіть коли мову таку чую, мене починає тіпати. Як ти з цим, як ти дійшла до прийняття? Я по-різному ставилась. Я ставилась до цього іронічно в якийсь момент. В якийсь момент я казала, мене навчили якраз жителі Авдіївки певна категорія. Тобто в Авдіївці були дуже круті люди. Офігенні патріоти, люди, які багато допомагали. Але були окремі такі особи, які хочуть підійти до тебе і щось тобі розказати. І показати тобі, що зараз вони тебе будуть бити. І от ці люди навчили мене показати, що ви мене не будете бити, а зараз, може, ще і я вас буду бити. Але тоді дуже швидко, як правило, закінчувався цей діалог, тому що він каже, нема. Просто до військових іноді страшно підійти, пред'явити претензії. А це журналісти, вони ж інтелігентішки, виховані, до них можна. Але достатньо іноді змінити тон голосу, і тобі вже ніхто нічого такого не говорить. Просто у нас перед цим було інтерв'ю з журналісткою з Маріуполя, і вона розказувала історію людини, яка вивозила людей з Маріуполя за свої гроші, бізнесмен, возив. І він казав, що він розчарувався в людях після цих своїх пунктів. Знаєш, коли грузили в машину телевізор і казали, мамі нема місця. Сорі. І він говорить, і знаєш, я просто думаю, як важко не розчаруватись, коли ти таке весь час бачиш. Тому що, картинка-то у нас у всіх така, яка ми хочемо часто бачити, а колаборантів показують відверто дуже рідко, і пишуть про них. А ми, до речі, дуже багато показували. Дуже багато показували. Причому в мене була дискусія з моїми колегами з ICTV і Інтера. Вони не показували, а ми показували. Вони казали, ми не хочемо, це не репрезентативно. Угу. Я казала про те, що це різні думки. В нас є історії, які ми показуємо, але в цей момент ти все одно намагаєшся не засуджувати людей.
А дивись, сидить людина в розбитій хаті і щось на тебе кричить. В цей момент в мене є моральне право на цю людину теж кричати. Мабуть, що ні. Вступати в діалог. А я все одно проситиму виїхати. Давайте ми вам допоможемо виїхати. Я бачу, що ти людина інших поглядів. Але в мене нещодавно було це випробування. Ми поїхали з ДСНСниками і поліцейськими. Вони вивозили, залишалось 30 дітей в одному з населених пунктів, який зараз окупований. Це неподалік Селідового. Там було 30 дітей, ми з ними поїхали на такому броньованій машинці. І ми вивозили, вони хотіли забрати, там була неповнолітня мама, була дитина. Мамі 17, дитині рік і 8 тоді було. І їхні батьки сказали, що нікуди ми не поїдемо, нам і тут хорошо. А я в цей момент просила, що можете зайти, будь ласка, з дитиною в під'їзд, там хоча б 2 стіни є, тому що арта лупашить. Або в броньовану машину, або хоч кудись. Зайдіть з дитиною просто в під'їзд, заховайте цю дитину поки що від обстрілу. Представник поліції і представник ДСНС, вони 40 хвилин вмовляли людей вивезти одну дитину і дитину. І другу дитину. А в цей момент я сказала, що все, я не хочу тут більше стояти. Тут лупить артилерія, а ми 40 хвилин стоїмо і вмовляємо. Я зайшла і кажу, давайте я вам... А знаєш, що вони, до речі, виїжджати не хотіли? Бо батько цієї маленької дитини, вони не одружені з неповнолітньою мамою. І вони сказали, ви їх зараз вивезете, а його в армію мобілізують. Угу. Я їм кажу, дивіться, от одна неповнолітня дитина, друга неповнолітня дитина, і з ними чоловік. Я проконтролюю, щоб їх поселили, довезли і, я не можу сказати, прям не мобілізують, так? Але він зараз поруч з 2 дітьми і несе за них відповідальність. Я попрошу, щоб наші кореспонденти прослідкували, щоб він за ними прослідкував хоча б певний час, правда? Після цього вони зі скандалом погодилися. Періодично вони вибігали з квартири і кричали на мене матом, вибачалися і заходили назад в квартиру збирати дитині речі. І в цей момент, знаєш, як ти будеш реагувати? Я реагую на них, як на людей у біді. Я розумію, що це може дивно, але вони в мене не викликають злості. Вони в мене не викликають... Але прикол був в іншому. Ми забрали цих 3, 2 дівчаток і батька дитини. Ми їх вивезли до Покровська, ми їх посадили на поїзд, тоді ще поїзд ходив. Їх довезли, їх поселили. І періодично я дзвонила дізнатися, чи все в них нормально. І я дозвонилася мамі, тоді ще місто було не окуповано. І вона мені каже, поселили дітей в холодний дом, да, он з каміном, но камін ще не працює. Я кажу, ви мене вибачте, будь ласка, але зараз кінець серпня. Все. Ви думаєте, правда думаєте, що у вас буде тепліше взимку чи восени в вашому населеному пункті? А чому я цю історію так запам'ятала? Тому що машину, на якій ми їх вивозили, через 2 дні розбило FPV-дроном. На щастя, люди живі залишилися, але машину розбило. І поліцейські ДСНСники, ті самі були в складі, я потім ДСНСника питаю, щось там, чи все з вами нормально, тому що я бачу, що ця машина, на якій ми їздили. Він каже, да, в нас все нормально. А ви, до речі, не знаєте, потім він мене питає про цю родину. Я кажу, я їм дзвонила, але тепер з ними немає зв'язку. І ми з ними вже зв'язалися, коли окупований населений пункт. Він каже, ви знаєте, а мені сказали, що вони повернулися. Я цю історію розказую, тому що я не можу на них навіть злитися. Ми ж насправді за свободу і за вибір. Чи вже ні? Ми ще за свободу і за вибір, чи вже ні? Є речі, на які, я не хочу витрачати свою гідність.
Ну, от я не хочу вступати. Ну, ти сперечаєшся з людиною, да, і ти розумієш, що людина тебе не готова чути, не готова дослухатися до якихось аргументів, заради чого ми продовжуємо сваритися. І якщо цій людині прямо зараз не загрожує небезпека, то я, скоріш за все, розвернусь і піду. Ну, там було складно піти. Складно піти, тому що ти бачиш малесеньку дитину, навколо якої немає, знаєш, як психологи кажуть, відповідального дорослого. Хтось, хто скаже, що дитина не може жити, якій ще нема 2 роки, вона не має бути під такими обстрілами. А з іншого боку, виїжджає вона, наприклад, в Київ, і біля неї починають шахеди падати. Вона має там бути чи не має. Тобто це в нас настільки багато морально-етичних запитів до себе, що ти маєш робити, що ти не маєш робити. Плюс дуже багато людей, які тобі хочуть розказати, що ти маєш робити насправді. Ви б краще б зняли сюжет про те, що. Я іноді так думаєш, я там не відповідаю, але думаю, а чим це краще? Ну, чим це краще? Текст такий в Бабелі довго писали, він був такий класний, нам він так подобався, стільки ресурсів. Перший коментар в Фейсбуці був російською мовою «Зачем этот текст?». Другий коментар на цей коментар був відповідь «Зачем ви?». Коли мене задають дебільні питання, типу «Ви в Києві?», я згадую коментар «Зачем ви?». І мене зразу, я розумію, що, можливо, нема причини. Слухай, давай на цій, щоб ти не вмерла через свій кашель, закінчимо на цій ноті християнської якоїсь моралі, не знаю. Мені просто, я тебе слухала, тому що, знаєш, у мене є якісь інші емоції, я така, мабуть, десь більше максималістка, але мені здається, в цьому є різниця того, що у тебе було ще ці 10 років, і ти бувала там, і ти це бачила, і взагалі навряд чи можна свою якусь думати, що ти можеш там екстраполювати свій досвід туди, і що ти можеш себе уявити в тій ситуації. Давати класні поради, типу, якщо ви втомились, постарайтесь відпочити. Да. Ну, тобто я розумію, що у тебе є свій досвід, і те, що ти бачиш, ну, от воно там релевантно. А я відчуваю це тут, я можу тільки про Київ і область щось розказувати. Тому за терпіння, за все прощення, якщо воно тільки не стосується росіян. Дякую тобі за розмову. Дякую, що нас дивилися. Я, як завжди, забула сказати, що ви маєте просто обов'язково підписуватися на наш канал. Ну, якщо ви вже додивились, підпишіться, будь ласка. Дякую. І в коментарях обов'язково напишіть, що сидять 2 овці, зачем этот текст і зачем ви. У нас нормальні коментатори. Да? У вас напишуть, сидять 2 овці? Пишіть.